Доброго ранку, шановні глядачі. Розпочинаємо черговий щоденний брифінг Міністерства охорони здоров'я. Вже традиційно сьогодні спікером буде міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Його виступ складатиметься із двох частин. Спершу вступне слово, і потім сесія запитання-відповідь від журналістів. Нагадую, що свої запитання ви можете поставити через Google-форму на сайті Міністерства охорони здоров'я в рубриці «Анонси». А зараз, Максим Володимирович, прошу вас до слова. Доброго ранку, шановні українці. За минулу добу захворіло 646 осіб. З них 28 дітей, а також 85 медпрацівників. Було госпіталізовано 164 особи. Зафіксовано 18 летальних випадків. При цьому одужало 93 пацієнти. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 43 628 людей. З них 3175 дітей, а також 6665 медпрацівників. При цьому загалом одужало 19 027 осіб, а летальних випадків 1147. За попередню добу було загалом здійснено 9850 тестів. Із них 6649 досліджень методом ПЛР, а також 3201 дослідження методом ЕФА. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільшу кількість підтверджених випадків зареєстровано у Львівській області – 115, Рівненській області – 70 та Закарпатській області – 66. Зараз готовий відповісти на запитання ЗМІ. Дякуємо. Отже, запитання перше. Пане міністре, нещодавно стало відомо, що Кабінет міністрів скасував обов'язкову самоізоляцію та обсервацію для приїжджаючих з окремих районів Донецької та Луганської областей, а також з Криму. Чи мають вони продовжувати ізоляцію за додатком дій вдома, якщо залишилось ще 5 днів? Чи ізоляція скасовується і як їм про це дізнатись? На сьогоднішній день в нас самоізоляцію або обсервацію не повинні проходити виключно діти, які приїжджають здавати зовнішнє незалежне оцінювання або вступати до українських вузів з тимчасово окупованих територій. Якщо ми говоримо зміни, які були внесені на останньому засіданні Кабінету міністрів, то ми дозволили, якщо людина приїжджає відповідно з тимчасово окупованих територій або приїжджає із кордону, з так званої червоної зони, в такому випадку вони повинні встановити додаток дій вдома, почати проходити самоізоляцію, але якщо на території України вони здадуть відповідно тест, ПЛР-тест, який виявиться негативний, то в такому випадку самоізоляцію їм проходити не потрібно. Дякуємо. Наступне запитання. Ви анонсували, що з 1 липня буде дофінансовано так звані дефіцитні медичні заклади на рівні не менше, ніж у 2019 році. З ким опрацьовано це рішення і чи правда медикам варто очікувати на підвищення виплат? Відразу після того, як я вступив на посаду міністра охорони здоров'я, ми почали аналізувати той зміну фінансування, яка відбулася в нас з 1 квітня 2020 року. Що в нас відбувається з нашими лікарнями? Ми отримали під час цього аналізу, ми отримали такі не просто тривожні сигнали, такі майже катастрофічні, коли ми побачили, що велика кількість лікарень ідуть в цьому році з шаленим дефіцитом в порівнянні з 2019 роком з точки зору фінансування з державного бюджету. 332 лікарні взагалі отримали фінансування з дефіцитом більше 50% в порівнянні з 2019 роком. Були розроблені відповідно такий пакет екстрених таких дій наших. І на засіданні Кабінету міністрів, який був присвячений саме тематиці медицини, він був напередодні Дня медичного працівника проведений 19 червня, були прийняті відповідні зміни до
постанова Кабінету міністрів, яка регламентує фінансування за програмою медичних гарантій. Отже, згідно цією постановою, в нас запроваджується так званий пакет антикризових дій, по якому фінансувати медичні заклади, які отримали менше фінансування, ніж в минулому році з державного бюджету, ми будемо дофінансовувати до рівня минулого року. Ця постанова вже вступила в дію. Все фінансування, починаючи з 1 липня і до кінця 2020 року. Як я вже сказав, вступила в дію, і зараз відповідна Національна служба здоров'я буде укладати відповідні договори з тими закладами, які отримали менше фінансування, ніж в минулому році. Тому це не просто анонсовано, це вже рішення, яке вступило в дію, і ми врятуємо наші медичні заклади, як ми і обіцяли, як і говорив президент України, як і говорив я. Дякуємо. І останнє запитання на сьогодні. На одному із своїх попередніх брифінгів ви заявили про велику кількість хворих на пневмонію. Здавалося б, це сезонне захворювання. Чим ви можете пояснити велику кількість пневмоній зараз? Згідно рішення Міністерства охорони здоров'я, свого часу був розширений перелік і алгоритм тестування, ПЛР-тестування, які відбуваються на зв'язку з COVID-19. В тому числі туди було додане всі нові випадки пневмонії. Тобто незалежно від того, чи є симптоми коронавірусної хвороби, чи немає, ми тестуємо всі без виключення пневмонії, які реєструються в нашій країні. Чому це важливо? Тому що основним таким ускладненням і в COVID-19 є перш за все пневмонія, розвивається все через пневмонію, яка дуже важко проходить і дуже часто проводить до летальних випадків. Отже, коли ми почали це тестувати, я вам просто наведу статистику. В середині квітня ми реєстрували в тиждень порядка 5000, по-моєму, 61 пневмонія була за тиждень. Потім у нас цей показник почав падати, і це в тому числі було завдяки тим карантинним обмеженням, тим обмежувальним заходам, достатньо жорстким, які існували в нашій країні. На 11 травня ми вийшли вже на показник 2143 пневмонії за тиждень, тобто з 5000 до 2143. На сьогоднішній день ми реєструємо більше 4000 пневмоній на тиждень. В тому числі це основна частина, це всі ускладнення від COVID-19. Тому я ще раз звертаюсь до всіх українців, до всіх вас. Будь ласка, COVID-19 це не жарти, це не іграшки, це дуже серйозна хвороба. Задумайтесь про своє здоров'я, про своє життя, здоров'я своїх близьких. І користуйтеся всіма рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я. Повірте, це не важко. Просто користуватися маскою в всіх місцях, де є велике скупчення людей. Коли ви заходите в транспорт, коли ви заходите в будь-яку будівлю, коли ви заходите в спортивну залу, коли ви заходите в торговельно-розважальний центр, будь-який магазин, просто одягніть маску. Користуйтеся, дотримуйтесь соціальної дистанції, незалежно від того, де ви знаходитеся. Це просто 1.5 метра один до одного. І користуйтесь антисептиками. Якщо ви будете дотримуватися цих правил, то відразу знижається ризик інфікування COVID-19 і знижується дуже суттєво. І я чому на цьому наголошую? Тому що ми, окрім тих цифр, які я оголошую кожного ранку на брифінги, ми ще аналізуємо, в тому числі і захворюваність на пневмонію, про яку я вам тільки що сказав. Тобто ми за місяць отримали в 2 рази збільшення кількості пневмоній, основною причиною якої є COVID-19. Дякуємо за ваші відповіді і пояснення. Це всі запитання на сьогодні. На цьому брифінг завершений.